Ну, саме виправляти – це найскладніше, але, на жаль, не знаю, чи на щастя, у нас дуже багато історій, коли потрібно виправляти. Сьогодні у нас максимально складний випадок. Спочатку я хотіла це все затонувати в натуральний відтінок, але потім вирішила, що все-таки допоможемо дівчині стати трохи кращою. У нас дуже висипається довжина, причому максимально висипається. І для того, щоб зробити хоч щось, щоб виправити оце йодне п'ятно, яке було на верхній частині, я вирішила зробити розсвітлення тім'яної зони в комбінованій техніці салонних технік. Одна з складних робіт. Я і видувала, і робила мікроміліри. Після того, як я видула, зрозуміла, що в суміш для освітлення ми додали максимальну кількість муса «Флекс». І пудру, яка одна із тих, яка може освітлювати пошкоджене полотно, зробили підложку з кольорових мусів і для фарбування основного тону, так як у нас і скловидна сивина, і йодне пятно, і не профарбована стара сивина по довжині, ми зробили на підложку мусову нанесення кольору. Витримали 35 хвилин, отримали просто нереально гарні білі прядки, чисту базу. Підготували волосся до мусового тонування. Саме коли пошкоджене волосся, я вибираю мусове тонування. Це самий безпечний спосіб, який дасть можливість при постійному використанні зробити максимально здоровим волосся. Ми змішали більше 5 мусів на основі зволожуючого мусу і кондиціонера з натуральним шовком, з TMT Milano, нанесли мусову суміш на 15 хвилин. На вологе полотно, підготовлене вже заздалегідь. Коли змивали, вже отримали ідеально гарний результат. І як не змивайки, в нас молочко лікування. Це новинка на стволових клітках і шовці. І у нас органове масло, яке ми використовуємо для сушки. Подивіться, який результат у нас вийшов. Сьогодні ми максимально виправили. Дома ми будемо доглядати дуже ретельно за нашим волоссям. І за 3 тижні ми повторимо процедурку холодний ботокс. Зазвичай, як ми робимо це.